Точна чи жива, зруба наче в горщику. Українці активно купують новорічні ялинки, адже до Нового року лишилося трохи більше тижня. Яке деревце краще придбати до свята та які розцінки в регіонах, досліджували наші кореспонденти. Цей засніжений молодий ліс – ніщо інше, як плантація новорічних ялинок. Їх лісники спеціально вирощують подалі від людського ока. Але з початком зимових свят насадження доводиться охороняти цілодобово. Кажуть, охочих зрубати свіжу сосну немало. Якщо б ми не охороняли, то це була б для людей би якоюсь, можна сказати, лакомим кусочком. А так, як знаєш, що ведеться охорона, ведеться рейдування. Віктор з дружиною, хоч і живуть недалеко від лісу, вирішили придбати новорічну красуню в цивілізований спосіб. Чоловік жартує, раніше грішив браконьєрством, але зараз ні. Та, ну, з моїм здоров'ям уже ні, хлопці, то в дитинстві було, а зараз ні. Прийшов, купив, де пішов, віддихаю, все. На офіційній точці продажу лісгоспу ялини можна купити як в роздріб, так і оптом. На цей рік лісівники вже заготували 20 тисяч дерев. Що дивіться, якщо ви будете вибирати сосонку таку, як я вам зараз показую, вона буде стоїти 102 гривні. Кожне продане дерево обов'язково маркують стрічкою зі штрих-кодом. Під час свят на ялинкових браконьєрів полюють не тільки лісівники, а й поліція та екологи. Покупця таке маркування убезпечить від спілкування із правоохоронцями. Купляєте ялинку і вона не має такого чіпу, то ви розумієте, що ця ялинка незаконно зрубана, а можливо даже завезена з Чорнобильської зони. А це вже ялинкові плантації на Рівненщині. Сюди приїздять покупці з усієї країни. В цьому році так, були із Херсонської, із Хмельницької, Чернігівська. Є, звичайно, що постійні клієнти і Київ нас бере, постійно звертається. І інші області цінують за те, що дуже має форму специфічну і росте в екологічно чистих умовах. Дедалі популярнішими у покупців стають ялини у горщиках. Коштує така від 120 гривень. Весною її можна пересадити у відкритий ґрунт, і дерево продовжить свій ріст. Уже буде радувати вас або біля будинку, або в парку, або в сквері чи в іншому місці. Цьогоріч на Рівненщині запровадили експеримент. У лісництвах пропонують куплені у них ялини в горщиках після свят повертати. Тоді, кажуть, 75% вартості відшкодують. Андрій за такою ялиною приїхав з Івано-Франківська. Суперський варіант, взагалі прекрасний. Може, двори будуть зеленими. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Сніжана Сидорук, Павло Тимошенко, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтер».